це після довгої перерви повертає десь до вивчення теорії чисел. Знов таки. Сподіваюсь, світла нам вистачить, скільки ми залишились без освітлення і виганянням капітами сьомого корпусу. Так, значить, сьогодні перша частина це. Китайська тореба простача, бо більше вже не можна, я вже не можу відтягувати. Вона в нас далі використовується майже чи на кожному кроці, то треба її зараз розповісти. Чому китайська? Тому що вперше, але в частковому випадку, вона була сформульована в праці китайського математика Сунь Цзи у 3 віці до нашої ери, 3 століття. Так? Але то не той Сунь Цзи, який мистецтво війни, то інші Сунь Цзи, він навіть пишеться інакше. Потім у 13 столітті нашої ери інший китайський математик Лю Цзіншао уточнив цю теорему, і ми наразі будемо її викладати в загальному випадку. Тобто давайте одразу сформулюємо. Я буду далі використовувати абревіатуру КТО, тому китайська теорема про остачу. Ну і в англійських джерелах так само там CTR, Chinese Theorem, Chinese Remainder Theorem. Отже, є у вас система. X співставно з B1 за модулом N1. X співставно з B2 за модулом N2. X співставно з BT за модулом NT. І всі ці модулі, вони є попарно взаємно прості. Тоді, каже нам китайська теорема про остачу, у нас існує лише один клас лишків, який є розв'язком цієї системи, за модулом N1, N2, N3. То що нам стверджує теорема? По-перше, що якщо модулі взаємно прості, то слова забувся. Що неважливо, яке буде значення B, для довільних значень B у вас завжди буде розв'язок цієї системи, так? І він завжди буде єдиний. Ну, з точністю до цього модулю. От. Ну, давайте доводимо. Значить, доведення насправді тут буде 2,5, бо я не зміг обрати, яке найкраще. В атмосфері враждебної окружаючої середи. Отже, давайте. Значить, по-перше, покажемо, що за модулом це N1, N2, NT у нас буде існувати не більше одного розв'язку. Тобто нехай у вас X1 та X2 це різні розв'язки цієї системи. Тут зауважу, X1 та X2 це цілі числа, а не лишки. Тобто вони не за модулом розглядаються як два окремих цілих числа. От, тоді що ми маємо? Що в нас x1 співставно з x2 і співставно з b1 за модулем n1. Оскільки це розв'язок системи, то обидва ці порівняння повинні виконуватися.
Звідси випливає, що x1 плюс x2 повинно поділятися на 0. Згодні? Ну тепер давайте тут одиничку виправимо на із крапкою, тут на із крапкою, тут на із крапкою. Оскільки це буде справедливо для довільного рівняння цієї системи. От. Тобто у вас різниця цих двох розв'язків ділиться на всі модулі між собою. А оскільки в нас модулі взаємно прості, попарно взаємно прості, так? То з наслідку з основної теореми арифметики, пам'ятаєте, був у нас такий наслідок, якщо А ділиться на Б і А ділиться на С, і Б і С взаємно прості, то А ділиться на Б помножити на С. Бо якщо модулі взаємно прості в даному випадку, там в них нема спільних простих дільників, значить ця різниця буде містити усі прості дільники усіх модулів. От, відповідно, маємо звідси, що у нас x1 мінус x2 поділяється на n1, n2, n3, n d. Відповідно, в інтервалі від 0 до n1, n2, nt, мінус 1, так, тобто за модулами цьому, так, в нас може бути не більше одного розв'язку. Бо якщо там два розв'язки, то їх різниця менше за цей модуль, а вона повинна на нього ділитись. Так? Не? Так, тобто це перший крок, це ми показали, що у вас буде не більше одного розв'язку за цим модулем. Другий крок покажемо, що він є. Що є рівно 1. Ну, там буде автоматично випливати, що він є рівно 1, але зараз показуємо, що він є. Як покажемо? За індукцією. Так, давайте. Розглянемо спочатку перші два рівня. Якщо ціле число х задовольняє цьому порівнянню, то х має форму b1 плюс n1 помножити на якесь k, де k у нас ціле число. Ну, згідно визначення порівняння за модулем, так? От. Тепер беремо цей вираз і розглядаємо за модулем n2. n1k плюс b1 за модулем n2. Відповідно, тут k вже буде пробігати значення від 0 до n2 мінус 1. Ну, тому що за модулем n2 інші значення розглядати не має сенсу. Так? І якщо ви згадаєте те, що в нас було місяць тому, в нас була така собі лемма А. Якщо у вас k пробігає усі лишки за модулем n2, і n1 і n2 взаємно прості, а вони взаємно прості, то ось такий вираз, там він у нас був ax плюс b, так? Він пробігає усі лишки за модулем n2. Відповідно, якщо вимагати, щоб він дорівнював одному конкретному лишку b2, то існує лише одне і лише одне значення k таке, що ось цей вираз буде дорівнювати b2. Бо якщо його не існує, то воно не пробігає усі лишки, а якщо їх існує 2, то воно також не пробігає усі лишки, тому що для якогось лишка не залишиться значення. От, оце зафіксуйте, будь ласка. З лемми А випливає, що існує єдине значення k, ну, знов таки, в цьому інтервалі, так? То від 0 до n2 мінус 1, що n1 k плюс b1 співставляється з b2 за модулом n2. Ну, власне, з цього випливає, що ось ця система з двох порівнянь буде мати один розв'язок, один і лише один розв'язок, за модулом n1, n2. Бо ось цей вираз, якщо модуль прибрати, а залишити в таких межах, він буде пробігати значення від 0 до 1, 2, мінус 1. Не? Ну і що ми робимо далі?
Значить, далі повторюємо для модуля N1.1.2 та модуля N3, який також буде взаємопростим з модулем N1.1.2. Точнісінько такі самі міркування. Потім для модуля N1, N2, N3 та модуля N4. А так поки вас модулі не закінчиться. Так. Тобто це, ну, це власне є індукція, не математична індукція, як ми її визначали в курсі дискретної математики, але це індукція. Так. Тобто ви додаєте все нові нові умови, і воно все правильно, правильно і правильно. Ось. Тобто, фактично, ми довели, що у вас існує такий розв'язок, він існує рівно 1. Але, ну, є нюанс. Який нюанс? Ну, існує що? Який він? Тобто, вам, коли ви будете стикатися з такими системами порівнянь, вам треба знати цей розв'язок, а не просто знати, що він існує, так? Так от, друга частина доведення, тут третя, так, якась, вона фактично каже вам, як виглядає цей розв'язок. Значить, дивіться, з перших двох частин доведення випливає, що розв'язок лише один. Тому якщо ви знайдете хоч якийсь розв'язок, то він буде єдиний. Значить, треба просто його знайти. Шукаємо. Значить, давайте позначимо N. Це просто добуток усіх модулів. Так. Через n велике i позначимо добуток усіх модулів, окрім модуля n і модуля. Ну, це ціле число, сподіваюся. От. Через n i позначимо обернення до модуля n i велике, за модулем NI маленьке. Значить, дивіться, ось такий запис каже нам, що NI це буде не лише за модулем, а буде число, яке обчислюється як остаче відділення ось цього числа за модулем. Так? Тобто NI і NI розглядаються наразі як цілі числа, а не як лишки. О. Ну і що я стверджую, що число X0, яке дорівнює B1, N1, N1, плюс. B2, N2, N2, плюс. BT, NT, NT. І все це за модулем M. Оце і буде розв'язок нашої системи порівняння. Як переконати, що той розв'язок? Ну, треба взяти і підставити в систему, так? От. А, так, давайте я тут напишу, яка вам мокра. Так, нам треба трошки зачекати. О, так, ну поки воно сохне. А, дивіться, ось число N1, так? Воно дорівнює добутку усіх n маленьких, окрім n1 маленька. Якщо я буду розглядати за модулом n2, чому дорівнює n1 велике? Нулю. За модулем n3? Нулю. За модулем n-t? Нулю. Тобто якщо підставляти x0 сюди, то ось цей доданок перетворюється на 0. Так? І лише ось тут, в цьому першому порівнянні, цей доданок на 0 не перетворюється. Згодні? Зате всі інші доданки перетворюються на 0, тому що там n великий містить n1 маленький в якості множника. M? N. N. Ну, ось це. Ну, так. Тобто, якщо брати x0 за модулем n1, тобто фактично це буде B1, N1, N1 за модулем N1. Тому що всі інші доданки дорівнюють нулю. Там є N2 великий, N3 великий і так далі, в яких N1 маленький, множник. А далі дивимось, у вас
МІ, ну, М1 це буде обернене до М1 за модулем М1. Тобто це буде B1 на M1, на M1 мінус перше за модулем M1 маленьке. Ну, а це вираз чому не рівнює? Одиниці. Ну, ось цей одиниці. Тобто це дорівнює одиниці за модулом M1. Відповідно залишається B1 за модулем M1. Ну і так само підставляєте в усі інші рівняння, у вас залишається лише відповідний доданок. Усі інші доданки будуть нулю дорівнювати за іншими модулями, так? А в цьому доданку є все NI, MI, яке дорівнює саме за цим модулем одиниці. От. Запам'ятайте цей метод. Коли наступного року у вас буде інтерполяція Лагранжа, це матан, не теорія чисел. У вас і функція є, її значення в деяких точках. Треба відновити цю функцію. Якщо функція полінома, вона відновлюється однозначно. І там вона відновлюється саме ось так. Ось ці бачечки – це значення в точках, а підганяються такі коефіцієнти, які от саме в цій точці дорівнюють одиниці, а в всіх інших точках дорівнюють нулю. І тоді ця сума саме в заданому наборі точок буде дорівнювати заданому набору значень. А в інших, ну, якось буде виглядати. Ну, тут треба приклад. Ну, давайте ми завершимо. Ну, ще раз, в чому корисність цього доведення? Ми не просто показали, що існує розв'язок, ми його знайшли. Це не єдиний метод шукати розв'язок у китайській теоремі про остачу. Є більш ефективні з обчислювальної точки зору. От. Але вони, ну, для комп'ютерів. Не для людей. Людям, щоб оце виконувати. Так, дивіться. Нехай... X – це одиниця за модулом 2. X – це 2 за модулом 3. X – це 3 за модулом 7. Я спочатку поставив модуль 5, але там настільки, ну, скучно все, нудно, так. Тут трохи веселіше. Значить, що ми маємо? Що у нас N1 – це 2, N2 – це 3, N3 – це 7. Вони попарно взаємно прості, тому що вони прості, так? От. Маємо... Чому дорівнює N1 велике? Так, 42, добавим 42, 2, 3, 1, 7, то буде 42, поділіть на 2, это будет... Можна просто перемножити усі n-ки, які не дорівнюють n-1, так? Чому дорівнює n-2? 14. Чому дорівнює n-3? 6. 6. Тепер дивіться, чому дорівнює m-1? Що треба взяти обернений до 21 за модулем 2. А чому дорівнює 21 за модулем 2? Один. Одиниця. А який обернений до одиниці? Одиниця. Тому М1 дорівнює 1. Так? М2. Знову дивимось. Обернений до 14 за модулем 3. 14 за модулем 3 чому дорівнює? 2. Обернене 1. Ні, обернене це також 2. 2 за модулем 3 це фактично мінус 1 за модулем 3. А обернене до мінус 1 це завжди мінус 1. Ну або просто 2 на 2 це 4, 4 за модулем 3 це 1. Так, це треба якось більш детально проговорювати. Чи? Шукаємо таке число, що його помножити на 2, а одержити одиницю за модулом 3. Ну, 2 на 2 – це 4, а 4 за модулом 3 – це одиниця. Тому n2 буде дорівнювати 2. Не? Ну, так само
М3. Це на що буде? 6 мінус перший за модулем 7. Знов таки, 6 за модулем 7 – це мінус одиниця. Обернений до мінус одиниці – це мінус одиниця. Завжди. Так? От тому це буде також 6 за модулем 7. Ми перевіряємо. 6 на 6 – 36, а 7 на 5 – 35. Тому 36 за модулем 7 – це одиниця. Так? Так. От. Ну, так, ну і ще. Забув написати, що n велике, загальний модуль, у нас буде 42. 6 на 7, так? От. Ну і тепер можемо просто обчислити розв'язок. Значить, у нас x0 буде дорівнювати, значить, дивимось, одиниця на 21. А так, якщо я не 41 нужно? 6 на 7? Це ж 42. Тут є двійка, воно повинно бути парне. Так, значить ще раз. B1 на N1 на M1. Ось так. Далі. B2 на M2 на M2. B3 на N3 на N3. От. Ну і я, з вашого дозволу, вражений. Напишу, чому це дорівнює, щоб зекономити трохи часу. Це буде число 17, за модулом 42. Двадцять один плюс 56 плюс 108. Це 185. За модулом 42 – це 17. Я все розраховував ще раз. Так, ну і дійсно, якщо взяти 17 за модулом 2, ну це не парне число, тому там буде одиниця, так? Якщо взяти 17 за модулом 3, ну найближче це 15, яке ділиться на 3, так? То остаще буде 2. Дійсно 2. Якщо взяти 17 за модулом 7, ну найближче це знов-таки 14, то буде остаще 3. О. Магія спрацювала. Мя? От. Але знов-таки, нам не так важливо, далі буде, що ми вміємо розв'язувати такі системи, як твердження те, що можна з попарно взаємно простих модулів зібрати одне і лише одне число, яке буде розв'язком за модулом, що дорівнює довтику. Тому що, скажімо, у вас розглядається x за модулом n, а n це в нас p1 на альфа 1, p2 на альфа 2, так, pt на альфа t. І ось ці множники, вони попарно взаємно прості, тому що це степені простих чисел. Відповідно, замість одного лишку за модулем n, можна розглядати серію лишків за модулем p1 в степені альфа 1, p2 в степені альфа 2 і так далі. От. І робити паралельне обчислення от з цими модулями. Ці модулі будуть менші за n, тому обчислення будуть більш швидкими. Ну, вони будуть простішими, тому що модуль простий, ну, або степень простого. Так? А потім наприкінці з цієї системи лишків знову збирається один єдиний x за модулем n. От. Ну і я кажу, я буду цим користуватись дуже часто, я навіть не буду десь там зупиняти щось в китайській теоремі про Остаща, тому що ну, воно буде випливати природним образом. З неочевидних застосувань, ну, скажімо, треба нам розрахувати, коли буде наступний парад планет. А що ми маємо? У нас є ну, 8 планет, кожен має свій період обертання і зсув по фазі, так? Тобто берете певний момент часу, у вас періоди обертань задають ось ці модулі, так? А зсув по фазі задає ось ці бешечки. Якщо всі модулі у вас попарно взаємно прості, то ви можете стверджувати, що у вас наступить такий час, коли всі планети вишукуються в одну лінію, як це час знаходиться. Замість цих b ми підставляємо лінійну функцію від часу, ну, саме положення у момент часу t. От. Потім його підставляємо в загальну формулу розв'язку, одержуємо рівняння від t, воно буде лінійним, і треба знайти таке значення t, коли це x буде дорівнювати нулю. Тоді воно буде дорівнювати нулю з усіма модулями. Ну і саме в цей час, момент часу, воно все вишукається в одній. Але там є проблема, що не завжди ці модулі будуть попарно взаємно простими. А коли модулі
непопарно взаємно пусті, то там існують такі ситуації, коли ця система розв'язку немає. Там, по-перше, розв'язки, якщо є, вони будуть на замодулам, які дорівнює добутку, а за модулом, які дорівнює найбільшому спільному, найменшому спільному кратному. Так? І по-друге, в залежності від значень B, розв'язку можуть і не існувати. Ну, тобто у вас пара допомога ніколи не відбудеться. Ось. Ну, але воно вже там трохи стає громісткою і виходить за межі того, що я хочу розповідати. Але знайте, що воно є. Випадок, коли у вас модулі не взаємно прості, він також досліджений. От. Так. Ну і мабуть, так, питання є? Ну, добре, тоді, Олешко, роби на паузу.